вже подуставши місток. Осінь береться вже гарненько. Скоро буде вже дуже багато жовтих дерев. Що я ще хотів сказати по цьому мотоциклу? Те, що швидкості переключаються м'якше, ніж на Tekken 250. Впевнено, але м'якше. Ну, звісно, нейтраль зловити більш-менш це таке саме, ніж на Tekken. Ну, бачимо тут уборочна або посівна. Джон Дірчик їде. Посівна. Гарна алея з тополями. Дуже мені це місце подобається тут. Заброшені коровники чи свинарники. Там ще далі буде гарне, такі стіни з тополі. Буде це місце. О, і тут стіна в тополі з правої лівої сторони. І прекрасна дорога, рівнютка, гладютка. Кажуть, що раніше не було пуху від тополі, тому що з Радянського Союзу садили однополі тополі, бо вони двополі, оказується. І тоді, власне, немає пуху. А пізніше почали не звертати на це увагу, висаджували і такі поли, і такі полтополі, і таким чином почався пух. Так, бачу по рівню палива, що так само скаче, як на Tekken. Ідентично цей показник. То більше, то менше. Залежить, як, чи прискорюю, чи гальмую. Так що Китай є Китай, і рівень палива добре не покаже. Ніби ми сюди їхали. Всі їдуть сюди, то і ми їдемо сюди. Так, їдемо Дніпропетровщиною. Закінчилася добра дорога. І зараз буде. Я ще зараз ми через село їдемо, воно зараз закінчиться ця дорога. Пізніше вже буде така, більш-менш. Доки ми не в'їдемо в Полтавську область. І там пізніше до Решетилівки буде нова бетонка.
Ну, тут нічого не регулював. Не знаю, чи регулюються амортизатори. Ну, мотоцикл твердіший, твердіший він, ніж Текін. Уважно, треба їхати, бо ями. От яблучко продає, виноградик, грушки. О, яка стара хата під соломою, вже все їй, капець. Да, тут і ми їхали, цей момент я пам'ятаю, і цю хату, і справа трактори по двірі. Да, тут і ми їхали, тут і ми вже були. Вітаю всіх сердечно, ми ще в Дніпропетровській області, в Дніпрі. Ось тут і затрималися, в такому гарному місті, щоб підкріпитися. І їдемо далі. Ой, ще трошки до кінця Дніпропетровської області, пізніше виїжджаємо на бетонку. Так, підкріпилися. Тепер можна їхати далі. Все на місці. Все на місці. У нас Петриківка. Я люблю Петриківку. Що ж понеслась? Став був якийсь, висушили його. О, полуторка машинка стоїть. Якась гарна річка. Колись ми... Ой, колись на байдарочках ми приїдемо на ці річки поплавати. Ой, приїдемо.
Так, знову треба було з-під візора вигнати пчелу. Звідки вона там взялася? Ось там і взялася. Приблизилися до найгіршого моменту дороги, навіть обмеження поставили. Колись як гнали ми туди одну машину, то бокові двері нам відкрилися. Тут трошки карематів повисипалося. Але добре, що недовга ця відстань. Це така паршива дорога. Ой, які ями. Глибина сантиметрів 20. Ну і ширина відповідно. Тіри хитає. Вони навіть теж їдуть поволі, не то ж та ступна яма, но вона вузенька, то ще більш-менш. Ну, ще тут й не добралися з ремонтами. Близько не можна їхати тір, бо невідомо, коли в нього буде яма під колом. Йому то може бути все рівно. А в мене коло вузеньке. Ось ми вже виїжджаємо з Дніпропетровської області. Чи знав, як вона зараз називається? Дніпровська область. Дніпровська область закінчується і зараз буде бетонка на Полтаву, на Решетилівку. Перехідний момент.
Йдемо трошки швидше. І ось ми виїхали на бетонку. І ця бетонка буде тягнутися до Решетилівки. Перед Решетилівкою ще трошки не закінчене. Від Покровська до, як воно називалося, не Петрушівка, не Петрівка, на 300 гривень десь спалили. Добре, треба дотриматися. Не можу зрозуміти, що з цим підсосом. Зменшую підсос. Закриваю. І ось на 2,5 обороти він ще тримає. Цей підсос. Але зараз увага. Почнемо рух. І ця вся радість закінчиться. Не прискорює взагалі. Беру підсосом, додаю. О, і нормально йде. Знову. Знову не йде. Одним словом, ось на такому положенні підсос працює нормально. Звісно, можу його ще далі відкрити. Тоді міцніший ще буде моцик. Але паливо теж треба економити. Принаймні чуть-чуть. Ще треба відкрити, бо дуситься. Підгорку 90-100 дня на спідометрі було трошки менше, зараз вже виїхали на вершину. Нормально. Класно їхати по цій дорозі. Машин немає майже, зараз вже трохи з'явилися. Ще значень немає. О. Панорама класна. Приборі навігання, гарні повороти. Такі здорові лампочки. От справи, ліві. І далі деякі причастки
набагато більш класніше, ніж на Текіні. Є також аварійка. В засаді можна на Текіні зробити аварійку, там нічого не зашкодить. Але тут вже є скоки. Так, злітати не будемо. О, який гарний краєвид нам відкрився. Гарно, гарно. Нам ще 24 кілометри по прямій біля. Зараз дорогу вже не роблять, бо війна. Але і так можна їхати добре. Пробуємо обігнати цього тіра. Їде швидко. Ну до Київські, це понятне діло. Київський критер. А, і сама машина київська. Київські так їздять швидко завжди. Це не нормально. Роз'їзд роблять. Але вже доробляти будуть хоч після війни. Ну, тут якусь кафешку поставити чи ще щось. Було би гарно людям. Напевно, на цій трасі будуть бажаючи, щоб заїхати щось перекусити. 1013 кілометрів, ми лишилися до в'їзду цієї дороги. О, нас обігнали. Ну, бусик це понятно, вони взагалі їздять, дай Боже. І ось ми бачимо, як перехід будують. Здоровим краном ставлять такі балки. Бачимо з лівої сторони аеродром з кукурузничками. Раз, два, три кукурузника. Напевно, щоб по полям розкидати удобрення і прочее, Так, три кукурузника з крилами і три кукурузники без крил. 620 метрів. Тому що будемо з'їжджати вже з цієї бетонки. Через решетелівку не буду їхати. І поїхати та як всі. Є дві дороги. Ладно, їдемо сюди. Сюди ми приїхали. Раніше ми ходили з Львова. Але тут я буду більше місця, буду цікавіше.